ситуація залишається контрольованою воєнно-політичним керівництвом України. Збройні сили України завдають потужних ударів по противнику в зонах, в районах його зосередження. Зараз можна сказати, що противник визначився з основними напрямками оперативних зусиль. Це, по-перше, зона ООС, місто Маріуполь і місто Миколаїв. На Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині ситуація залишається більш спокійною. Частину своїх військ противник перекидає на південь або на схід нашої країни, в ті операційні райони. І це все могло статися завдяки мужньому супротиву мешканців Києва і сил оборони Києва, Чернігова, Харкова і Сум. Там противник стає в оборону, ми завдаємо по ньому ударів, і наступальних дій він не вчиняє. Протягом доби відмінно відпрацювали наші повітряні сили, згідно їх доповіді, і збили щонайменше 7 літальних апаратів противника, з них 4 літаки, 2 вертольоти, 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня і кількість крилатих ракет, які встановлюються. Противник наносив вночі удари у відповідь по містам України, до чого ми, на жаль, вже звикли, але це намагання помститися нам за дуже вправну роботу наших повітряних сил, наших ударних підрозділів, ракетних військ і артилерії, які завдали нищівних ударів знову в Херсонській області по противнику, в зоні ООС і в районі Київщини. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна.